Украине! Героям слава! Виповнюється 100-річчя з дня організації утворення Центральної Ради, яка відбувалася, дійсно відбувалася в цьому приміщенні. В приміщенні будинку вчителя. Ми, громадська організація «Жовто-блакитний прапор», прийшли привітати як Грушевську, так і Центральну Раду в образі цього знака, з цією датою. Ми не бачимо широкого святкування сторічної дати по місту Києву і по Україні. Дуже ключової дати для українського національного руху. На цьому приміщенні при утворенні Центральної Ради був вирішений жовто-блакитний прапор. Жовто-блакитний прапор на цьому приміщенні. Жовто-блакитним прапором весь 17-й рік відбувалися всі маніфестації, всі національні справи. Флот в грудні підняв жовто-блакитний прапор. І все це засвідчено в поезії, в історичних свідченнях очевидців цього дійства. Сьогодні кругом повішений синьо-жовтий прапор, до якого Центральна Рада не має ніякого відношення. Синьо-жовтий прапор – депресивний прапор над нашою Україною, який підняли в 91-му році над Центральною Радою. І що відбулося за ці 25 років з нашої країни? Втрачені території, війни, генофонд нації, зменшилась кількість населення. Синьо-жовтий прапор, на якому зверху в славянстві синій колір – це поховальний колір, він створює цю програму для України. І ми всі незадоволені тим, що відбувається зараз. Жовто-блакитним прапором козаки під проводом Богдана Хмельницького здобували свою першу українську державу. Під жовто-блакитним прапором в 1917 році відбувалося створення держави, першої національної української держави. Під жовто-блакитним прапором, під жовто-блакитними гаслами ми прийшли до незалежності. Але водночас в один момент змінили прапор на синьо-жовтий. Чому? Тому що комуністична частина Верховної Ради на слух не могла сприйняти словосполучення «жовто-блакитний». Річ у тому, що після національної революції 17-го року коли залучили до загальної цієї російської держави, дали якусь змогу, щоб затишити, якось піднятися національним силам. 30-ті школи були українські, так, і національна еліта себе почувалася більш-менш. 30-ті роки, відбувся суд, але це враз змінилося. 30-ті роки відбувся суд над жовто-блакитною, як вони називають, контрреволюцією, де засуджено і винищено українська національна інтелігенція. Після, звичайно, і знищені прапори, національні прапори. Після 60-х років, після війни, директор фонду Державного музею свідчив, що в 60-х роках
були знищені геть в усіх музеях національні прапори. Ви їх не знайдете ніде. Зараз знайшли прапор якогось села, який приймав участь у бойових дійствах на стороні революційних сил 17-го року. І його як вивішують в Національному історичному музеї. Він не жовто-блакитний, він сіро-синій, але єдиний прапор, який зберігся з тих часів. Ми своєю акцією хочемо показати, що жовто-блакитний прапор живий. Він зараз він, розуміючи його активну, позитивну енергетику, бійці тримають його в бліндажах. Вони клялись, коли йшли в АТО, є свідчення. Підняли жовто-блакитний прапор на Савур-Могилі, коли вона була окупована. Жовто-блакитними прапорами виступають багато батальйонів. Що цікаво, що вони тримають у себе, знають, що це охоронний прапор, вони тримають у себе в бліндажах жовто-блакитний прапор. Зверху синьо-жовтий, звичайно, державний, а волонтери привозять і залюбки бійці АТО отримують обереги, які являють собою картка жовто-блакитного прапора, які вони тримають під броніками, бо засвідчено, в результаті цих боїв засвідчено, що там, де люди мають і тримають жовто-блакитний прапор на війні, менше втрат. І це говорять самі бійці, це говорять воїни, волонтери, люди, які це добре знають. Що ще сказати? Ми намагаємося достукатися до державної влади, але державна влада, вона стоїть на олігархічному синьому жовтому прапорі, і вся ця депресія їм допомагає збагачуватися. Ми виступаємо за повернення як державного жовтого блакитного.